почнемо ми з того, чого ми, в принципі, достатньо довго чекали. 7 місяців капітан Шахтаря Даріо Срна не давав інтерв'ю, він не спілкувався з журналістами. І от він перервав це мовчання. На цьому тижні він погодився ексклюзивно зустрітися з журналістом про футбол Олександром Золотогорським і розповів йому про своє буття, життя протягом цих 7 місяців. Я нагадаю, що у березні минулого року допінг-проба, взята у Даріо Срни, дала позитивний результат. Це стало відомо у вересні. Після цього він сказав, що він припиняє свої виступи за Шахтар. Після цього він сказав, що не дасть жодного коментаря, поки не буде вирішена дана справа. Було прийнято рішення, тобто Даріо Срна пішов на співробітництво з слідством, з допінговим комітетом. Як наслідок, було прийнято рішення про дискваліфікацію на 17 місяців. І початок цієї дискваліфікації з часу вибирання, так би мовити, проби з березня 2016 року. На минулому тижні було прийнято рішення про те, що, тобто раніше було прийнято рішення про те, що 17 місяців дискваліфікації, і як наслідок ВАДА, антидопінговий центр, мав можливість оскаржити. Він цього не зробив. 3 квітня спливла дата можливого оскарження даного результату, даної дискваліфікації. Як наслідок, тепер вже точно можна сказати, що Даріо Срна повернеться до футболу у вересні вже 2017 року, а з липня 2017 року він має право вже тренуватися і працювати з професійними командами. Про це все, про свій стан, про український чемпіонат, про український футбол, про своє ставлення до «Динамо» в ексклюзивному інтерв'ю капітана Шахтаря. Ваша справа про допінг, в ній поставлено крапку. Можете тепер розповісти якісь подробиці? Це за мене був, звісно, великий удар, неочікуваний, тому що я всю життя професіонал, всю життя жив по правилам. І тут случилась така ситуація, де я мінімально винуват, що люди, які були рядом, близькі зі мною, зробили деякі ошибки. І это закончилось тем, что я попал на допинг позитивно. Конечно, тяжелый момент, самый тяжелый в жизни, но вышел из этого, как говорится, еще сильнее, не отпускал руки. Конечно, было первые 2-3 недели очень тяжело, но поэтому, когда я узнал, что я не могу быть доктор, я не могу быть фармацевт, я не могу знать просто те люди, которым я доверял, случайно совершили ошибку, про которую я позже узнал, и тут были закрыты все вопросы. Всі ці люди признали свою ошибку і розписались на бумаги. Ви взагалі згодні, що ось це рішення 1,7 місяців, воно достатньо лояльне для вас? І чи не було думок якогось страху під час всіх цих процедур, що може бути все закінчено? Ну, я жив в страху і без сна практично 6-7 місяців. За мене було важливо почистити своє ім'я і бути чистим перед всім. Конечно, я с первого дня разговаривал со всеми органами антидопинг контроля в Украине и принимал решения, которые были по закону. Самое мое тяжелое решение это было, когда я сказал, что не буду больше выступать играть. И, конечно, я не мог выступать. Я не был в таком состоянии человеческом, футбольном, что я не мог продолжать просто. У меня не было силы, у меня не было мотивации. Я себя чувствовал плохо, что я бросаю команду, но поверьте мне, в этот момент команда была лучше без меня, чем со мной. Вы как-то помогали команде, можливо, розмовами, чимось іншим дзвінками? Ну, конечно, я всегда, когда мог быть с командой, я был, поддерживал и разговаривал, и, конечно, я тоже играл в этом чемпионате, играл в Лиге чемпионов, поэтому я чувствую вместе с ними, всегда буду чувствовать, как болельщик Шахтера, что это моя команда. Каждый гол переживал, каждый удар переживал, и, конечно, радовался с футболистами. Просто могу сказать, молодец, жалко, что не прошли Рому, должны были пройти. Если взять игру Барселоны и Ромы, и игру Шахтера и Ромы, тогда Шахтер показал на голову выше уровень, чем Барселона. И создало больше проблем в Роме, чем Барселона. Просто на сегодняшний, это последняя игра в Харкове, не хватало удачи. Такие моменты, которые были и у Факунда Марлоса, надо было забивать. С Фонсеко как-то спілкувался під час цієї перерви? Можливо, він просив поради, ви ж все ж таки капітан команди.
Ну, слушайте, время проходит. Сейчас там Тайсон и капитан, и Пятов, и Степаненко, и Ракицкий. Это лидеры нашей команды. Поэтому я тоже не хотел заходить постоянно в раздевалку и на тренировке, чтобы мне спрашивали, как у тебя дела. Я хотел, чтобы команда была фокусирована на своей работе, фокусирована на поле. Если я буду туда заходить, каждый будет задавать вопросы, а я не хотел негативную энергию просыпать дальше между ними. Очень важно, что мы друг друга понимаем, они меня поддерживали с первого дня. Шахтар зараз близький до чемпіонства, найкрасивіший футбол показує, але ми знаємо, що Шахтар, можливо, очікує велика перебудова. Тренер не підписує поки що новий контракт, піде, скоріше за все, Бернард, Ферейра ще не підписав новий контракт, можливо, ще інші бразильці коливаються. Що ви думаєте про це? Ну, це не перший раз, що случається таке. Смотрите, скільки ми футболістів продали, скільки футболістів вийшло, тому я знаю нашого президента, що завжди думаєш на шаг вперед. Тому у нас з'явився і молодий Додо. І Шахтер завжди буде на своєму рівні. Багато бразильців зараз вже каже, що їх не влаштовує рівень українського чемпіонату. Багато хто хоче піти. От ви якось з ними підтримуєте контакт? Можливо, якось тримати їх, чи щось порадити? Чи взагалі якось ставитися до їхніх рішень? Ну, слушайте, у них є контракт. Вони повинні виконувати свій контракт. Вони їх всіх підписали, у них є всі умови, щоб виконувати контракт. Тому повинні виконувати контракт. Коли закінчиться, тоді, мабуть, можуть приймати своє рішення. Але вони зараз є довольні. Шахтер, сподіваємося, стане чемпіоном в цей рік і знову буде грати Лігу чемпіонів. Тому сподіваємося, що у нас все впереді. Я не боюсь, что уйдет Бернар, что уйдет Факундо, что, может быть, я еще не играю 7 месяцев, команда показывает хорошую игру, и Додо молодой должен расти, и Будко показывает хорошую игру. Поэтому я, как вам сказал, Шахтер может быть любого футболиста. Что касается тренера, это будет президент принимать решение. Нинішнє «Динамо» взагалі, яке теж переживає якийсь процес перебудови, це дійсно реальна загроза для Шахтера? Ну, слушайте, «Динамо» проходить зараз переміни. Вони поставили ставку на молодих футболістів, які дуже хороші. І я чекаю наступний сезон тільки кращого «Динамо», хуже немає. І це хороше за українського футболу. Нам потрібен сильний «Динамо», нам потрібна сильна «Заря», скільки можна в цей сьогоднішній момент в Україні, щоб був хороший, сильний футбол. Тому Шахтер тримає свій рівень і в Лігі чемпіонів. І так треба, щоб «Динамо» держала, щоб «Заря» держала. Тому ми всі місці повинні допомагати українському футболу. І сильний «Динамо» нам дуже потрібен. Пам'ятаємо навіть з вами епізод, там в літаку ви співали пісню. Після цього відео Вукович не ображалося на вас? Ну, слушайте, я спів пісню, мені жалко за це. Тому я не спів пісню публічно. Просто так вийшло, що хтось там зняли і поставили. Я тоді публічно звинився з болельщиками «Динамо», футболістами «Динамо» і президентом «Динамо». І це не було красиво з моєї сторони. Тому тут нічого сказати. Ну, це за мене просто емоція. Це не значить, що я не вважаю «Динамо». І це не значить, що я не болею за «Динамо», коли грає в Європі. Так, я не болею за «Динамо», коли грає на чемпіонаті України. Я хочу, щоб він проіграв. І це нормально, це професіонально. Я люблю свій клуб і я хочу, щоб Шахтер виграв, а «Динамо» проіграв. Поэтому это все нормально. Спросите Модрича, он радуется, когда Барселона проигрывает? Конечно, радуется. И это нормально. Это не значит, что он не уважает Барселону, или я не уважаю «Динамо». Много человек я с «Динамо» общаюсь, когда вижу, с удовольствием общаюсь. И с респектом говорю. Поэтому просто были такие эмоции. У меня был день рождения, я спел песню. Все хорошо. А реально ви в Шахтарі разом вболіваєте за «Динамо» в Єврокубках? А чому ні? Це хорошо за Україну, за український чемпіонат, за коефіцієнт України. Чому не болять? Я не враг. Пусть «Динамо» виграє все. Я не проти. Це хорошо. Ви якраз сказали, що вам дуже добре в Шахтарі. І нещодавно була ситуація, яка це підтверджувала. Ви перед підписанням нового контракту дійсно мали інтерес від Барселони. Можливо, зараз щось розкажете про ту історію, як це все відбувалося і чому ви прийняли таке рішення? Ну так, да, було предложення Барселони, і я тоді спілкувався з президентом, і
Барселона должна выполнить некоторые условия, чтобы я пошел. Но поверьте мне, мое сердце и душа были со Шахтером. Я не хотел перейти в Барселону, вот так скажем. Я общался и с тренером Барселоны Луисом Энриком, и с спортивным директором, встречался с генеральным, и директор клуба, и мой президент, это все знали. Но после всех разговоров я слушал свое сердце, и оно подсказало, что я должен остаться в Шахтере. И они вам реально пропонували лидирующие позиции, там, место в складе? Ну, слушайте, если Барселона тебе хочет, ты не берешь, чтобы ты здесь, не знаю, на трибунах сидел. Мне было очень приятно, и я сказал огромное спасибо, и продолжал играть за Шахтер. Никого не жалковало про это решение? В историю не можешь поменять, в будущее не можешь строить. Поэтому я живу сегодня, живу завтра, я хочу быть счастливее человек, я хочу, чтобы у меня была счастливая семья, я хочу, чтобы были живы и здоровы. Поверьте мне, после этой ситуации, которая случилась со мной, я много чего увидел. Я видел, кто мой друг, кто не мой друг. Я видел, кто верит в меня, кто не верит в меня. Это за меня большая школа и большой урок. И хорошо, что это случилось. Если должно было случиться какая-то судьба в жизни, лучше сейчас случилось на концу карьеры, чем в середине. Я свое уже отыграл, я свое уже показал. У меня история записана. Его никто не убьет. Никогда. Постійно говорите, що присвячуєте там, перемоги, голи людям з Донбасу, постійно згадуєте Донецьк. У вас дійсно такий зв'язок саме з цим регіоном? Ну, слушайте, я там прожив 12 років. Я там дом построив. Практично для мене дуже хороший період в житті я провів в Донецьку. Моя дочка, моя жена, моя сім'я, мой папа, мама, брат, всі були там, тому ми всі скучаємо. За мене Донбас, не важливо, що буде завтра, що буде післязавтра. Буду я в Україні, буду Шахтер, не буду, буду в Хорватії, де буду жити. За мене Шахтер і Донбас, і Донецьк всегда будуть моє серце. Вірите, що ще зможете зіграти на Донбас-арені? Як ветеран, да. Ну, слушайте, у мене було желання сыграть свою последнюю игру на Донбасс-арене. И, наверное, это не будет такого. Поэтому я научил одного, никогда не знаю, что будет завтра. Когда у меня случилась эта ситуация с допингом, я думаю, что это самый большой проблем в мире. А я не виноват, а мне случилось. Ну, посмотрите, люди, которые живут на Донбассе, кому они и что они виноваты? Которые без дома остались, без сына, без дочки, без мамы, без папы. Это большая проблема. Ну що ж, таке от відверте інтерв'ю Даріо Серни. Максим, людина переоцінює, напевне, Сергій, так само до вас питання. Людина переоцінює після тих подій, які стаються в житті, взагалі ставлення до футболу, до життя, до, ну, багато до чого? Ну, він же в такому віці, що не молодому, що дійсно він же сам дав відповідь на ці запитання. Сказав, він подивився, хто є хто. І зовсім... У вас така ситуація в житті? Ви так само? Те саме. Ви зрозуміли, хто друг, хто не друг? 100%. Хто підтримує, хто не підтримує? Тут все показується дуже важке, коли важка ситуація. Завжди чітко, ясно, можна побачити, хто є хто. Максим, його не вистачає українському чемпіонату? Ну, безусловно. Таких ярких футболістів, ярких лічностей... одіозних, мабуть, лічностей для свого клубу. І навіть те, що він є... иностранцам, уже, наверное, никто не воспринимает Дарио как иностранца. Он все-таки, он уже прикреплен такими узами к чемпионату Украины, к Шахтеру. Ну, такой, ну, с горечью он это все говорит и слушает. А чему с горечью? Потому что жизнь, наверное, тот этап, который он провел в Шахтере, он понимает, что он подходит к концу. И он в шаге от больших перемен в своей жизни. Это понимать, это, наверное, ну, немножко горько. И не то, что мне ни в коем случае не жалко, там он провел очень хороший отрезок и в Донецке, и вообще в Шахтере. Ну, у него впереди богатая, надеюсь, жизнь. Он не собирается заканчивать. Насколько я понимаю, что он еще не собирается заканчивать. Как вчерашняя игра показала, в принципе, что десь, возможно, его и не вистачило Шахтарю. Его оцей провокативности, десь такое, знаете, какое-то вот, ну, я думаю, что это дерби было бы совсем по-другому выглядело вчера, как бы десь Серна был на поле. Я не говорю, что он заканчивает, но все-таки того Серны, который был, уже, наверное, не будет. Не будет? Не будет, потому что слишком много вне футбола он
сейчас находится. Дуже важко повернутися в такий момент. В такому возрасті, в такому віці, дуже важко.